Водія народного депутата, який образив поліцейського, притягнуто до адміністративної відповідальності. Він позбавлений права водити на рік та заплатив штраф 10 200 гривень. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він наголосив, що досі немає суттєвої відповідальності за образу поліцейського. Монастирський нагадав, що у Верховній Раді перебуває на розгляді законопроєкт, який пропонує запровадити відповідальність за образу поліцейського. Партія «Слуга народу» вже вибачилася за дії політика та пообіцяла його покарати.